наш союз. Он как душа, неразделимый вечер, неколебим, свободен и обеспечен. Срастался он под сенью дружных муз. Куда бы нас ни бросила судьбина, и счастье куда бы ни повело, все те же мы, нам целый мир чужбина, отечество нам царское село. Из края в край, преследуемым грозой, запутанный в сетях судьбы суровой, я с трепетом на лоно дружбы новой, устав, приник ласкающей головой. Друзья мои, прекрасен наш союз, надеюсь, еще долго будем вместе. И трижды повторить я не боюсь, в кругу друзей намного интереснее. Вы пишете прекрасные стихи, и в каждом слове выверены чувства, и в каждой интонации штрихи поистине великого искусства. И если чуть добавить его ты, без зависти, открытой без лести, без всякой нам ненужной суеты, хочу, чтоб соблюдали кодекс чести. Друзья мои, прекрасен наш союз. Пусть дружба между нами не иссякнет. Еще раз нашей музе поклонюсь. Надеюсь, вдохновение не угаснет. Друзья, а правда, наш союз чудовий, прикрашений роками цікавого життя. Нехай же славиться до віку ліцейське радісне буття. Нехай звучать у нашу славу звитяги славні голоси. Нехай же сяють наші очі світлом щастя і краси. Союз прекрасний буде вічно і в будні наші, і в свята. А ще не скорені вершини, то наша ціль велика і проста. 25-річчю ліцею присвячується! Спеши.
Пейте в литавры. Пойте в анфары. Взывайте навстречу всех добрых друзей. Лицей приглашает на радостный праздник. Лицей приглашает на свой юбилей. У нас за плечами пути становления. У нас впереди шесть счастливых дорог. Лицей, ты для нас лучший дом на планете. Ты стал для нас светочем мудрости смог. Ты легких путей не искал в эти годы. Был лучшим из лучших. Стремился к мечте. Твои 25 лишь начало полета. Так будет с вами наш лицей. Его дворцы, его дворцы. Где сами силы не жалеют. И весь из дуда ощут небо солнце. Віват лицею! Зі святом нас!
але з такими добрими очима. Я не хочу, щоб ви вставали, хоч рукою помахайте нам. Ви побачите їх сьогодні усіх на селі. Люди мої, я вам дуже вдячна. Я так рада, що ви сьогодні з нами. Дякую вам, живіть довго-довго. Будьте щасливі, щасливі, бо ви зразок для нашої поведінки, для нашого життя. Низько вам плачу. Люблю вас усіх, я обіймаю. Дівачниці! У нас для вас дещо, для нас особливі гості. Ви знаєте, що сьогодні ми запрошували митрополита Єфрема, але, на жаль, він не зміг прийти. Але від імені Кривичів Криворізької єпархії Української православної церкви, митрополита Криворізького і Нікопольського Єфрема, до нас завітав сьогодні настоятель храму Дмитрія Соколського ієрей Миколай Феденко із нагороди для вас. Дорогі діти, від щирого серця,
цього колективу, виконкому Криворізької міської ради, від Криворізького міського голови Юрія Георгійовича Вілкола, вітаю сьогодні щиро від усього серця вас з цією ювілейною датою. І дуже щиро вдячна за те, що запросили на ваше родинне свято. Коли ось так, в одній залі, всі разом, очі в очі, збирається декілька поколінь. Це дуже добре, що педагоги, які віддають все своє життя, все своє розуміння Всесвіту, віддають дітям, з якими спілкуються щодня, і дуже добре, що це цінують ці діти. Це дуже добре, що батьки, які колись прийняли рішення, що будуть мати дітей, вкладають цих своїх дітей душу і розуміють, що за цими дітьми майбутнє. Це дуже добре, що кожна дитина, яка дивиться в очі батькам і слухає свого педагога, розуміє, що за нею майбутнє. Тому я думаю, що всі люди, які знаходяться в цій залі, і весь колектив ліцею, і весь батьківський колектив, і педагогічний, щиро вдячні один одному за ту підтримку і за те багатство, яке ви маєте 25 років. Я хочу сказати, що наше місто унікальне. Таких творчих, таких педагогічних надбань, колективів, талантів немає в жодному місті. І ви це відчуваєте, тому що ви берете участь у багатьох заходах, олімпіадах, конкурсах. Ви спілкуєтесь один з одним і ви знаєте, які ми сильні і які ми класні, тому що наше місто найкраще. І так, як ви сьогодні співали з натхненням гімн свого ліцею, я хочу побажати вам, щоб ви завжди з такою гордістю і натхненням співали гімн нашої держави і гімн нашого рідного Кривого Рогу. Я сподіваюся, що сьогоднішня дата – це тільки початок, тому що попереду ще у ліцеї дуже-дуже багато надбань. Зі святом вас! Всього вам найкращого! Всі члени виконавчого комітету Криворізької міської ради приймали це рішення. Всі депутати міської ради, які теж долучилися до цієї події, всі передавали велике-велике вітання і просили мене, щоб я вручила нагороди найкращим. Дякую вам. Отже, за надзвичайну єдину працю, вагомі професійні здобутки, особистий внесок у реалізацію новітніх освітянських програм, розвиток галузі освіти в місті, відданість справі та з нагоди 25-річниці від дня заснування Криворізького гуманітарно-технічного ліцею номер 129 Криворізької міської ради Дніпропетровської області нагороджуються працівники ліцею нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня Єгорова Марина Едуардівна. Навчаючи нашому ліцею вже своїх онуків. Отже,
почесною грамотою нагороджується Грищенко Світлана Георгіївна, учитель математики. Поетеса Любов Запашна. А музику
молода українська художниця Марія Гута. І ця пісня, вона написана на зустріч величним і простим словам апостола Павла. Завжди радійте. Весь час перебувайте в молитві, тому що чесно прожите життя – це є красива душа молитва до Бога. І завжди будьте вдячними. І ця пісня – це подяка Богу за те, що ми можемо бачити цей прекрасний світ. А ви знаєте, що саме відчуття і саме почуття, наші емоції, вони притягують події. Тому завжди радійте. Там спочатку йде такий шерех – це ефект дощу, тому що крізь дощ, крізь хмари завжди потрібно бачити сонце. Пане Сергію. Зорі, намалюй, я прошу.
Та на незамечу ліцею.
Нагороджується Ніна Віталіївна Самойлова. Міжнародних конкурсів. Зустрічайте Сергій Мороз та Ігор Якубовський. Коледжу легкої промисловості, де я маю честь працювати заступником директора з навчально-виховної роботи. Вони, всі викладачі, студенти вам передавали величезний привіт, вітали з ювілеєм і сказали, що ти добре і гарно там проспівав для них щиро, сердечно і з любов'ю. Що я зараз роблю своїм партнером Сергієм Морозом. Я побачу тебе всі на дорогу веселого неба. Ти сказала мені все і зітнула зоря. Вечером Паризька зоря, поліцей на вулиці.
зветься коханий. Thank you.
втрачаєте надії, чувство і почуття юмору. Хай вам щастить. Ну, а свій виступ ми закінчимо піснею, яку ви знаєте. Колись її написав Булат Шарович-Аджава, сьогодні вже одна пісня його прозвучала. А ми заспіваємо зараз другу пісню. Нехай буде вона для вас таким внутрішнім станом в душі, щоб ви завжди, весь колектив ліцею, ви, учні ліцею, не забували про те, що ви єдина ціна. І ніколи і ніде ви не програєте ні в чому, а головне не програєте в любові і радості в душі. Чого ми з Ігорем вам і бажаємо? Завжди велика любові і радості в душі. Що вертиться, пока ще тяне світ. Господи, дай же ти кожному, чого у нього є. Зелень на гвозди, мол,
Заслуженный директор Академии науки, учитель медицинской науки и литературы.
освіти і науки нагороджується Галина Петрівна Левченко, учителька зарубіжної літератури. Вихованці театральної рубрика «Натхнення» під керівництвом Галини Петрівни Валентина та Василія Петровича не тільки театрозовий є призерами районного та міського фестивалю театральній обрі, а й справжніми улюбленцями глядача. Нагороджується Марина Валентинівна Гущина.
співає група ліцею «Край». Родині своїчкою сильний зорван, і в новій школі всі щасливі сам. І милою дуне посвіщав, лишною калиною тішина душа. Дні казкар письменник Керол створив казковий дивний світ. Нам, відчинивши двері, щоб ми до нього увійшли, і там знайшли надію, аби колись самі змогли створити чудодійний, глибокий і ясний свій світ, наповнений знаннями, щоб наших мрій стрімкий політ зміг поєднатись з нами. Ви помните? А ви помните? Как много? Ах да, 25 лет назад они впервые переступили порог здания старой школы и превратили его в лицей. Не за горами и лесами живут волшебники сейчас. Они приходят в лицей с нами. Вернее, чуть пораньше нас. Мы с ними заново открыли и звездный мир, и даль земли. Они мечтой нас окрылили, сердца надеждой зажгли. Мерет ли снег, шуршит ли осень, скрывая желтую листву, они всегда с собой приносят и щедро дарят нам весну. Они, их величество учителя, тогда еще молодые, но уже опытные, юные, вчерашние студенты, красивые, радостные, гордые своей профессией, уверенные в том, что делают самое важное дело на свете. Они лучшие подвижники в своем деле. Они романтики, первооткрыватели, мечтатели и, конечно же, профессионалы. Они счастье и удача лицея. Они гордость своей страны. А зараз автор проекту 25 років в ліцеї, заступник директора з комерційних питань заготівельно-переробного підприємства «Чисте місто» Оксана Володимирівна Новобок запрошується до слова на цю сцену. Вона здатна керувати педагогічними процесами з розумінням і любов'ю, так, щоб учні змогли досягти мудрість.
відчуття і набратися сили. Шановні всі наші найкращі вчителі зараз можуть зайняти своє місце на нашій сцені. Ваші аплодисменти для Журавельни Дії Олексіївни, це справжній майстер педагогічної праці, учитель за покликом серця, берегиня традицій навчання в ліцеї, мудрий наставник і порадник молоді ліцея. Ще раз аплодисменти для Надії Олексіївни. Thank you.
розвела свої вчені хорошим манерам. Так чому сьогодні церемонії? Ах, діти, діти, церемонії сьогодні особливо важливі, тому що сьогодні ви всі виновні і причастні. В чому, к чому? Ви всі вчились понемногу чому-нибудь і як-нибудь. А ми не як-нибудь, ведь ми вчились в Криворозькому гуманітарно-технічному ліцеї. А ви знаєте, що йому сьогодні 25? От, і о церемоніях вспомнились. Правильно, ведь у нас сьогодні юбілей со всеми полагающимися церемоніями. От ти, дівчинка, що ти можеш вспомнити інтересного о ліцеї? Какого міг твоєго ліцейського щастя? Ну, наверное, тот, когда я получила высший балл по математике. Да, это действительно было, наверное, огромное счастье. А вот вы, молчунья, вы же мисс совершенства лицея. Поделитесь с нами секретами своего лицейского совершенства. Я думаю, что, наверное, все просто, просто совершенству нет предела, поэтому нет никаких секретов, нужно работать все время над собой. Хорошо. А что вы можете, кого из учителей можете вспомнить вы? Кто вам запомнился больше всего? Я безумно благодарна всем учителям, которые меня учили. Особенно помню Валентину Анатольевну Гутенко. Спасибо вам большое. Самые достойные учителя и самые хорошие, благодарные ученики. Вспомните себя лицеистами, вспомните свои планы и мечты и снова мчит, как детские карусели. За сотнею ночей усе мене та думки про ліцей завжди сіятимуть у іскорках очей. Для привітального слова на сцену запрошуються перші випускники Криворізького гуманітарно-технічного ліцею. Ваші аплодисменти. І також ми на сцену запрошуємо директора ліцею Нелі Сергіївну. Поздравляю и нас, и вас с таким замечательным юбилеем. Мы самый первый выпуск. Мы проучились меньше всего. Мы проучились всего 2 года, 10 и 11 класс. Но, по-моему, практически все из нас поступили в высшее учебное заведение, замечательно их закончили и уже стали состоятельными, взрослыми. Уже наши дети закончили, моя девочка закончила школу и поступила в вуз. Мы в этом лицее получили огромный заряд энергии на будущее, на учебу, на жизнь. Большое и огромное спасибо Петрикееву Сергею Ивановичу. Он был идейным вдохновителем. Мы горели, мы жили в лицее. Большое спасибо ему, большое спасибо вам за продолжение его дела. Маленький подарок от всех нас. Я очень прошу, поднимитесь, пожалуйста, выпускники прошлый год. Володя, всем поднимитесь, поможите хотя бы руками. Смотрите, поднимитесь. Одну секундочку. Друзья. Я сидел, стеснял, а потом я понял, что я выйду. Но через 5 минут я выйду еще раз. И я надеюсь, вы меня будете ждать. Я сейчас все расскажу. Одну секундочку, если вы позволите, да? Знаете, я пришел и хотел сказать, что я легенда. Ну как я первый выпуск. А я посидел, посмотрел, я понял. Вы все легенды. Вы учителя, вы лицеисты, вы работники лицея. А я всего лишь
Саша Жигачев. И не более того. Я учитель со стажем, вы не поверите, 23 года. Это невозможно поверить, но это так и есть. И это понятно благодаря кому? Благодаря моим учителям. И знаете, мои ученики называют меня Александр Великий. Вот так получилось, случайно. И это все равно благодаря моим учителям, да. И я действительно благодарен всем, кто дал мне путевку в жизнь. Кто отдал свое сердце. А мое сердце, я через 5 минут. Я сейчас верну. Александр Великий will be back. Оце Юна. Ось такий ще, як ви, йому було 17. Я йому кажу, Діма, коли ви станете президентом, візьміть мене, будь ласка, на вільне ліце. Сьогодні Діма – це журналіст, правильно я кажу? Репортер, так? На каналі 1+1. Хто дивився Євробачення, він так підійшов до російських журналістів, чи вони до нього підійшли, взяв таку стрічку жовто-блакитну, отак намотав її на мікрофон і там з ними щось розмовляв. Я дуже прошу, щоб ви звернулися до мене. Я люблю тебе ці люди. Звичайно, коли я сьогодні буду тут, це неймовірне свято. Коли мені написали у Фейсбуці, запросили на це прекрасне свято, я насправді ні секунди не сумнівався, хоча насправді в Кривині приїжджаю не так, і не так часто. Але на таке свято я не міг не приїхати, я дуже-дуже радий всіх бачити, звичайно, в першу чергу своїх прекрасних, найкращих у світі викладачів, вчителів, які, це банальна фраза, але вона абсолютно правдива, вони дали нам усім, мені, моїм однокласникам, усім моїм друзям путівку в життя. Тож, я хочу дуже сильно попросити учнів, які зараз навчаються в цьому ліцеї, надзвичайно сильно любіть і шануйте своїх вчителів, тому що ви стаєте людьми, справжніми людьми, громадянами нашої вільної незалежної України, саме в ліцеї. Вже в вищому навчальному закладі ви будете думати більше про професію, про кар'єру, якісь про друзів, а от в ліцеї ви стаєте людьми з великої літери, я в це вірю. Саме людьми з великої літери ви станете, якщо будете слухати своїх викладачів і, звичайно, батьків. Тому я всіх надзвичайно сильно вітаю з цим святом. Я ще раз дуже хочу, щоб всі випускники, всі учні нашого прекрасного ліцею, до речі, в Києві мені вже інші випускники, які вчилися в інших криволіських школах, коли я кажу, що вчився в Ліцівському ліцеї, вони кажуть, о, це ж рівень, до якого треба рости. І це ж приходять роки, а мені досі говорять про те, що саме Ліцівський ліцей – це рівень. Тому я дуже сподіваюся і вірю, що всі випускники учні ліцеї нашого рідного стануть гідними громадянами нашої країни. Отже, любіть свою землю, любіть батьківщину, любіть своїх родичів, батьків і ставайте щасливими. Всіх зі святом! Шановні, для вас танцює колектив естрадного танцю «Вікторія». Танець «Канікули». Я не знаю, как сейчас, я тоже был со мной.
Она вот научила меня жить в языке. Она вот научила чувствовать, да? И знаете, не поверите, я не собирался выходить вообще сегодня на сцену. Я просто пришел посидеть. Но я до сих пор помню. Butterfly, my butterfly, и не вертак. Минтир ворщок, я не понимаю, о чем я был, до сих пор напомню. Я же не преподаватель английского языка, да? И я услышал сегодня лицейский гимн. Я так не смогу. Я сразу говорю, когда мы с Сергеем Ивановичем готовили 8 марта все остальные праздники, мы пили сами. Очень плохо, хуже не придумаешь. Мы отвратительно танцевали, но мы это делали сами. И до сих пор я всегда все делаю сам. Я не профессионал, я прошу прощения. Сейчас будет все отвратительно и ужасно. Но, поверьте мне, сейчас это будет для каждого из вас. Я вас очень-очень прошу. Вы слушаете меня и делаете все вместе со мной. Мы все учились и учимся в гуманитарно-техническом лицее. А сокращенно у нас как звучит? ГТЛ. Ты самый лучший. А теперь внимание. Я буду говорить в микрофон под музыку. И вы будете думать, что это пение. И вы будете помогать им. И это будет наш с вами неформальный гимн лицея. Где у нас там маэстро с музычкой? Врубаем, пожалуйста. Внимание, не хлопая! Но хочу, чтоб верить нужно.
вами! Yeah.
все века мы знания ценили. Криворожский был открыт лицей, самых успешных там разуму учили, современных, грамотных детей. Готовили чиновников высоких, чтоб службу Родине несли, и образованность была высокой, достойной смены, чтоб росли. Сегодняшним прекрасным лицеистам желаем знаний, доброты души, отчаянным и мудрым оптимистам пусть покорятся диво рубежи. Майбутнє так хочеться нам зазирнути. Яким же він буде, наш рідний ліцей? Ми будемо вірити, дух в ньому прибуде надійної дружби, цікавих ідей. Нові покоління, що прийдуть за нами, примножать ліцейського братства плоди. Вони будуть інші, вони будуть кращі. Ліцей свій полюблять вони назавжди. Thank you.
Живе